кульове поранення та поранення уламкове. Вони зроблені всередині з імітацією, щоб можна було зрозуміти, що воно не буде ідеально рівним. І також до нього підключається подача крові. І, відповідно, таким чином ми можемо імітувати справжню кровотечу. Для того, щоб відпрацьовувати тампонаду, тому що це механічна навичка, в цілому всі механічні навички мають постійно відпрацьовувати. Цей манекен майже 100% імітує справжнє кульове або осколкове поранення. І саме він став у нагоді для відточення навичок з локалізування кровотечі. Аби прикордонники Мукачівського прикордонного загону вміли швидко і ефективно надавати першу домедичну допомогу, для них провели спеціальні навчання. Перше, що ми зробимо, це завжди прямий тиск для того, щоб дати собі час подумати і зрозуміти, ну, яким чином ми будемо зупиняти кровотечу. Далі підготовлений бинт ми тримаємо і заходимо в порожнину поранення для того, щоб ознайомитись, чи там немає, не знаю, уламків, ще якихось кишень і так далі, і знайти джерело кровотечі. Притискаємо в сторону до серця і далі тампонуємо за допомогою бинта. І, власне, працюємо вже довго з різними відділеннями для того, щоб навчити весь особовий склад. Це критично важливо для всіх військовослужбовців, та я б насправді казала, що і для цивільних також, тому що власне масивна кровотеча, до прикладу, забирає життя протягом 3 хвилин. Якщо протягом 3 хвилин не дати допомогу і не зупинити масивну кровотечу, людина просто помре від того, що ті, хто знаходились поряд, не знали, що робити. У час повномасштабної війни знання з надання домедичної допомоги стали просто необхідними для військовослужбовців і для цивільного населення. Практичних навичок не мав за застосування тактичної медицини. Чому вважаю, що воно потрібне? Був один мудрець, який сказав, що носити зброю треба завжди, навіть якщо ти її не використовуєш, краще мати завжди при собі зброю, ніж не мати її тоді, коли треба. А в медицині краще її знати і не використовувати, чим тоді, коли треба буде, не змогти надати допомогу. Це може бути навіть в цивільному житті ДТП або будь-що кровотеча. Працювали інструктори на 2 локаціях. На одній зупиняли кровотечу, на іншій вчилися робити серцево-легеневу реанімацію. Працюють в парах та відпрацьовують алгоритм дій. Ми розуміємо, та, що прикордонники дуже часто стикаються саме з цивільною травмою і, в принципі, більше можуть контактувати з цивільними, то, відповідно, маємо сьогодні дати їм навичку серцево-легеневої реанімації, цивільної, в принципі, травми, яка може відбутися там на пунктах пропуску або будь-де, і щоб вони знали, що робити, і могли ефективно надавати допомогу. Вчасна допомога може врятувати життя громадян, тому інструктори детально розповідають прикордонникам про можливі ризики та чітко окреслюють їх порядок дій. Насправді все просто. Якщо ми розуміємо, що людина без свідомості не дихає, то, по суті, ми маємо приступати одразу до серцево-легеневої реанімації, прокачувати ефективно 30 натискань, 2 вдихи і за змоги знайти портативний дефібрилятор, котрий допоможе нам врятувати цю людину, да, і перезапустити серце. Діяти оперативно, не панікувати, а головне – зробити все можливе, аби врятувати людське життя. Ці основні принципи підкреслив для себе пан Олександр. Зізнається, що подібного досвіду ще не мав, але в разі необхідності надавати першу домедичну допомогу тепер вміє. Якщо якась ситуація сталася в цивільному житті, да, ми гуляємо там в парку чи ще щось, ну, в принципі, ми не розгубимося і будемо діяти за тим алгоритмом, який ми здобули тут. В кожній справі є свої складнощі. Ми до всього звикнемо. Мукачівський прикордонний загін вже не вперше співпрацює з громадською організацією. Для мене, як для начмета військової частини, надзвичайно критично важливим є те, щоб кожен військовослужбовець володів базовими навиками надання домедичної допомоги у відповідності до міжнародних протоколів. Ми наших військовослужбовців навчаємо у відповідності до протоколів TCC, тобто наша задача, щоб наші військовослужбовці відволоділи базовим рівнем, тобто це є курс ASM, All Service Member, і відповідно зараз вони проходять ці навчання. Також у нас сьогодні в тренінговому нашому центрі відбуваються навчання для наших фельдшерів, для нашого медичного персоналу. Вони займаються по протоколу BLS, тобто Basic Life Support. Ви бачите, там серцево-легенева реанімація і так далі. Вирішальне значення для збереження життя і здоров'я потерпілих має вчасне і правильне надання першої домедичної допомоги. Головне – навчитися правильно діяти в перші секунди після виявлення потерпілого, щоб зберегти його життя до прибуття лікарів.